Чорна плівка замість вивісок, зачинені двері та оголошення про оренду. Такий вигляд мають гральні заклади після того, як почалися масові перевірки діяльності всіх операторів держлотерей. При вході у деякі заклади висить припис від виконавчого комітету Житомирської міської ради, який повідомляє власників про обов'язкове проведення демонтажу засобів зовнішньої реклами протягом 3 робочих днів. Хтось вже встиг зняти вивіску, а хтось в процесі прибирання з вікон реклами. Знайшлися ті, у кого двері відчинені, проте в самому закладі запевнили, вони не працюють. Наразі йдуть перемовини з новим орендарем. Поки місцевий гральний бізнес прибирає за собою сліди існування, журналіст «Житомир.Інфо» поцікавився, чи вірять житомиряни, що уряду вдасться побороти так звані лотереї. Чесно кажучи, я не впевнений, що вона дасть належний результат. Думаю, що ні. Тому що там задіяно дуже багато грошей, дуже багато фінансів. І все, на жаль, як в нас в Україні робиться, ось так воно і робиться. Не знаю, бо в інтернеті є воно. Так само люди собі будуть продовжати, а може ще десь відкриється. Ви знаєте що, ні, не допоможе. Не допоможе. Це що, перший раз? Не допоможе все. Блін, класно, возле мене автомати, которые, ну, типа лотерея, она сейчас дает в аренду и только открылась. Я думаю, вот опять открыли новую точку, и она закрылась и сдается в аренду. Это здорово на самом деле. И мне это нравится. Вы верите, что допоможет? Да, много кого, как минимум тех, кого не так сильно крышует.